Я не знаю, з чого почати. Навколо міста стіна. Місто прокинеться, а навколо міста війна. Навколо війни спочивають інші міста. Є шанс, що місто стоятиме. Шанс є, але один зі ста. Мені без тебе не треба неба. Не треба ночі, не треба днів. Мені без тебе землі не треба. Мені не треба без тебе слів. Тому тримайся, збирай всі сили. Моя молитва, твоя броня. Ніхто не забутий, на полі ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. Допоки є пам'ять людей і живуть матері, допоти сини, що спіткнулись об кулі, живі. Кудись сьогодні вітер поспішає, збиває з ніг, голосить, мов дитя. Що трапилось, і на мить не затихає, так, ніби це кричить саме життя. Не смію пускати руки. Ти чуєш ні в холод, ні в зливу. Почуй свого серця стуки. Відчуй собі ту хвилину, коли твоя сила збереться в кулак. І ти знову до бою. Лихе лиш тоді минеться, коли найсильніша є воля. Ти от там у вогні серед поля, серед відливих звуків війни, серед холоду, жаху і болю, ти лиш там, тримайся, живи. Ніч обійме тебе темнотою, не побачать тебе вороги. Заранку поле омиє росою, тільки чуєш, тримайся, живи. Біля тебе ангелик схилився, обійняв тебе ніжно крильми. Знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни. Буде так, Господь із тобою, ти повернеш лише знову живим. Буде мир, дорогий, буде воля, тільки чуєш, тримайся, живи. Далі до міста повільно пливуть човни. Далі до міста летять хмари із сарани. Місто стоятиме, хай що найдовше тягнеться мить. Місто спатиме, хай натомлене місто спить. Війна не пробачить двозначність брехню. Війна, як отруйний укус саламандри. І серце своє я ховаю в броню, яку не зірвати. Мене не зламати. І сонце стає і говорить усім. Ранок завжди приходить, як повернення із небуття. Смерті немає. Лише є антонім життя. Птах вилітає з рук сина прямо в долоні отця. Я не знаю, що почати, тому починаю з кінця. Матері незламних воїнів Азовсталі нагадують, що понад 2000 захисників Маріуполя надалі залишаються в російському полоні. Катівні вороги, в нелюдських умовах, без достатньої кількості їжі, води, теплого одягу, без надання медичної допомоги. Вони чекають на звільнення. Щодня українські матері чекають на повернення своїх синів, дружини своїх чоловіків, а діти своїх батьків.